Як гадаєте, скільки підприємців винаймають приміщення в столиці, а скільки по всій Україні? Вони апріорі є незаконними. А чи готові ви до того, що вже завтра можете залишитись без офісу та доступу до свого майна? Сьогодні ми покажемо вам одну з рейдерських схем, за допомогою якої дурять орендарів. Ребят, я не знаю, як це. Ми робити нічого не будемо. Чому ніхто не може цього змінити? Там написано Міністерство оборони. Що ви прийдете сюди? Слышите, ні? Ви гуді! Записуйте. Деталі у розслідуванні стоп-корупції. Не перемикайте. Бізнес-центр у передмісті столиці. Декілька офісів, що здаються за приємною ціною, підкупили орендарів. Та за рік їх залишили просто неба. А все через нового власника, який досить кардинально вирішив звільнити зайняті приміщення. На мою особисту думку, вони просто хочуть таким методом, таким шляхом захопити наші площі, які ми орендуємо. Тому як за рахунок нашої організації були зроблені коштовні ремонти, вклалося багато зусиль, коштів для того, щоб привести це приміщення до гарного стану. Причому методи для досягнення мети власник обрав доволі жорсткі. Одного дня співробітників офісу без попереджень не впустили всередину. Мовляв, закінчився термін оренди. Тобто цілу фірму ось так раптово фактично викинули на вулицю. І оскільки вирішити питання мирним шляхом не вдалося, орендарі звернулись за допомогою до нашої організації. Працівників на роботу не допускають, перепустки в них не працюють, тож вони не можуть потрапити до робочого місця. Ми спробували в цьому розібратися. Офіс винайняли у приватного акціонерного товариства «Діпрозв'язок». Він належить Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації, яка підпорядковується СБУ. Щоправда, ніде у договорах на оренду цього немає. Ось цей документ. Договір уклали на рік з умовою, що він продовжуватиметься на той самий термін, якщо жодна зі сторін не проти. Коли влітку дія угоди скінчилася, «Діпрозв'язок» не висунув жодних заперечень. Тож фірма продовжила користуватися приміщеннями, за що й сплачувала орендну плату. Тож чому наймачів залишили без даху? А ось і перший нюанс. Дивимось уважно пункт угоди. Сторони підтверджують, що на їхні договірні відносини не поширюються норми закону України про оренду державного та комунального майна та постанова Кабінету міністрів України про методику розрахунку орендної плати за державне майно та пропорції її розподілу. Орендарі зізнаються, коли підписували документ, друга сторона не дозволила вносити корективи в пункти договору. Натомість ми вирішили поцікавитись у юристів, наскільки законним є такий пункт. Закони і нормативні акти приймаються саме для того, щоб їх використовували. Більше того, якщо якісь норми закріплені в законі, то вони обов'язкові для всіх. Якщо в законі прописані якісь норми, і якщо положення договору, оренди, будь-якого договору, будь-якої угоди цивільно-правової або господарської, якщо вони не відповідають нормам закону, вони апріорі є незаконними. А якщо взяти і прописати в договорі про те, що окремим пунктом вивести, що сторони домовились про те, що норми таких-то законів не використовуються, чи не приймаються, чи не звертають на них увагу, ну це, ви знаєте, це нонсенс. За поясненнями ми звернулись до начальника відділу з оренди приміщень «Діпрозв'язку», але той поквапився зняти із себе будь-яку відповідальність. Хай нам укажуть компетентні органи чи суд, що ми допустили помилку, і тоді ми будемо виправляти. Правові аспекти договорів оренди нам порадили з'ясувати у їхнього юриста. Але його поведінка видалась нам дивною, оскільки чоловік взагалі намагався нам довести, що він тут випадково. Без коментарів. Вибачте, не знімайте, будь ласка. Ну, ви на роботі? Ви на роботі? Ні, я не на роботі. А чому ви тут тоді знаходитесь? Ми прийшли до вас на роботу. Прийшов на консультацію, а я ви бачили, що я тут записаний. Чому ви знімаєте взагалі? Чому так повівся юрист, нам невідомо. Можливо, йому справді є що приховувати. Так само не пощастило нам поспілкуватись із керівництвом компанії «Діпрозв'язок». Єдиний, хто до нас вийшов, ось цей чоловік. Але і він захотів залишитися інкогніто. Перестаньте його провоцировать, ребят. Кого провоцировать? Кого? Вы ломаете технику. Вы знаете, сколько техника стоит? А вы у меня спросили разрешение, можно меня снимать? Прячетесь, вам есть что скрывать? Мне нечего скрывать. Але хто заблокував перепуски працівникам? Нам таки вдалося дізнатися. Майже випадково. Хто взагалі блокує пропуска в системі? Кого є такий доступ? Начальник оренди, мабуть. Ну, він заявку подає.
і блокують. За тиждень після тих подій стався ще один інцидент. Орендарям зателефонувала слідча, яка заявила, що хоче обшукати приміщення. Щоправда, на місці правоохоронці не змогли показати жодних для цього підстав. І обшук змінився на огляд. Вказаний огляд здійснюється на підставі клопотання директора Дніпрозв'язку про проведення огляду вищевказаних приміщень. Під час проведення слідчих дій ми побачили багато порушень. Дайте протокол. Брати пояснення від сторін слідча відмовилась, буцімто через брак часу, та швидко покинула приміщення. Подождіть, куди? У нас заперечення до протоколу. Ну, принесете через канцелярію. Куди принесете? Це невід'ємна частина протоколу, пані слідча. Скажіть, будь ласка, закінчився процес? Всім учасникам протоколу. А тепер увага! Аби не стати заручником подібної ситуації та не потрапити на гачок до аферистів, у знавців закону є декілька порад. В таких ситуаціях, в будь-якій ситуації, де особа вважає, що порушені права, завжди максимально ізначально фіксувати ці речі. На особистий там, телефон, допустим, чи на якісь особисті технічні засоби знімати відео, фіксувати факт недопуску до приміщення, двері, якщо там закриті, замки помінені, тобто ці факти фіксувати. Друге, зрозуміло, викликати поліцію. Як би там не було, заява буде прийнята в будь-якому випадку. Дуже впливає і на дії, і подальші дії, скажімо так, всіх учасників цих подій. Фіксація, в тому числі журналістами, тому що суспільний розголос проблеми, він дає в більшості випадків дає позитивний результат. Вже майже місяць фірма пана Олександра без офісу, а отже й без заробітку. Хоча орендар продовжує вимагати орендну плату, навіть за зачинені приміщення. І за словами юристів, розв'язати цей гордіїв вузол можна двома шляхами. Або сісти за стіл перемовин і передумовитись, або ж іти в суд. Та чим закінчиться ця справа, ми обов'язково розповімо в наступних випусках.